Перший раунд питання – це зовнішня політика. 5 років тому уряд Єви Копач погодився на квоти в рамках примусової релокації мігрантів. Після зміни уряду цей диктат був відкинутий. Зараз знову повертається тема біженців. Туреччина відкрила кордони, і десятки тисяч біженців штурмують кордони Європейського Союзу. Як повинна реагувати Польща? Зараз прошу про відповідь президента Анджея Дуду. Як має реагувати Польща на справу переселення біженців? Ще раз доброго вечора. Шановні пані та панове, передусім ми є приязним народом. Ми членом Європейського Союзу, але уже багато років приїжджає до нас дуже багато мігрантів з України і з Білорусі. Вони є серед нас, вони живуть серед нас, працюють в нашій країні. І в зв'язку з цим ми є людьми, які сердечно їх приймають, живуть поряд з ними, і ми не маємо з цим проблем. Натомість це люди, які приїжджають до нас добровільно, вони хочуть бути в нашій країні, і ми приязно їх приймаємо. Але ми не погоджувались і не погоджуємось, щоб людей звозили до Польщі примусово. А, власне, так мало бути з релокацією. Мігранти мали примусово привозитись до Польщі. І я не погоджувався на це. Я вважав, що це порушення прав цих людей, що вони повинні поїхати в Європі туди, куди хочуть. Але, крім того, ми пам'ятаємо, що ми є частиною Об'єднаної Європи, і ми маємо в ній свої обов'язки, які дуже добре виконуємо. Ми допомагаємо стерегти кордони і будемо допомагати стерегти кордони Європи. Час закінчився. Владислав Кошиняк-Камиш зараз відповідає на це питання. Шановні пані та панове, сьогодні Польща не має зовнішньої політики. Встаючи з колін, ми упали на голову. А та політика, яку проводимо, це політика, згідно якої ми приймаємо 20 мільйонів тонн вугілля з Росії за останні 2 роки. А польські яблука, молоко, польські продукти не мають продаватися на Сході. Не можуть продаватися на Сході. Це політика, згідно з якої ми прийняли 800 тисяч тонн сміття. З Німеччини, з Нігерії. Ми стали великим звалищем. Час з цим закінчити. Час зміцнити зовнішню політику, відбудувати польську позицію в Європейському Союзі, зайняти місце Великобританії. І лише тоді ми будемо сильними і в безпеці. Якщо говорити про мігрантів, Польща повинна створити гуманітарні коридори, про які колись була розмова. Все ще є землі, де триває війна. Зараз треба співпрацювати з католицькою церквою, з Карітас, з іншими неурядовими організаціями. До цього нас зобов'язують наша традиція, наша культура і солідарність. Кшиштоф Босак зараз відповідає. Шановні пані та панове, ця програма примусової релокації біженців від ЄС, звісно, була відхилена. Вона була відхилена після великих протестів в суспільстві, тому варто подякувати усім тим, хто кілька років тому домігся від права і справедливості зміни позиції. Нагадаю, що спочатку міністр Блащак виступав за взяття на себе відповідальності за зобов'язання, котрі взяв уряд громадянської платформи. Тоді ще рішення просовував присутній тут на дебатах Рафал Шасковський. Звісно, ми маємо проводити самостійну міграційну політику. Це повинна бути відповідальна міграційна політика. Поляки – це гостинний народ, але ті, котрих присилають силою, це не гості. Зараз маємо обережно підходити до міграційної політики діючого уряду. Вони цинічно користуються антиміграційними гаслами. Але протягом останніх кількох років популяція мусульман в Польщі зросла вдвічі. В інших справах зовнішньої політики ми маємо гордо захищати свої позиції і національні інтереси. Дуже дякую, як має повести себе Польща в справі релокації мігрантів, відповідає Шимон Головня. Біженці – це одне, а мігранти, азербайджани – це абсолютно інша категорія. І шкода, що президент Анджей Дуда не може цього відрізнити. Якщо мова йде про біженців, у нас є зобов'язання згідно з міжнародного права. Є гуманітарні коридори, про які згадував один з моїх попередників, підготовлені католицькою церквою. Це абсолютно інше питання, ніж польська міграційна політика, якої також немає, і як і польської політики щодо біженців. Натомість, якщо ми взагалі хочемо мати вплив на рішення ЄС щодо нас, ми маємо відновити позиції Польщі в ЄС. Тому, як президент, я одразу звернувся до президента Макрона і канцлер Меркель, щоб відновити роботу Веймарського трикутника. Я буду інтенсивно працювати над тим, щоб в посольствах ініціювати появу посад речників стабільності, які дійсно будуть піклуватися про польських працівників у Великобританії чи в інших країнах ЄС, які зараз починають відчувати проблеми. Я пообіцяв, що в рамках поділу церкви від держави я вишлю президентський генуфлекторій до музею, але може краще перед візитом Дуди вислати
Дуже дякую. Зараз відповідає на це питання Рафал Шасковський. По-перше, я дуже радий, що я тут є. Мене давно тут не було. Є шанс, що ви дізнаєтесь про мої погляди без маніпуляцій, без переривань. Що стосується біженців, проблема була вирішена в 2015 році, коли була підписана угода з Туреччиною, з якої переговори вів голова Європейської ради Дональд Туск. Ніколи не було згоди на примус, натомість жінкам і дітям, звісно, треба допомагати. Проблема в тому, що зовнішня політика це сьогодні передусім безпека. Гроші на інвестиції, гроші для вас. На жаль, президент Дуда говорить про суспільство мрійників, наївне суспільство. А на жаль, якщо такі слова говоряться, в Європейському Союзі буде дуже важко щось налагодити. Ми, п'ята сила в Європейському Союзі, і ми повинні приймати найважливіші рішення. А сьогодні, на жаль, уряд лише шукає ворогів замість шукати союзників. А від ударів кулаком по столу хіба що може пролитись кава. Коли я стану президентом, я допоможу уряду в найважливіших питаннях, передусім про гроші на інвестиції.